Чернігівській обласній раді з'явилися троє нових депутатів. Це Іван Чаус від фракції «Слуга народу», Валентина Дзюба та Валентина Мельник від фракції «Батьківщина». Вони замінили раніше виключених Віталія Свириденка, Сергія Пащенка та Галину Синявську. Про це стало відомо сьогодні під час сесії облради. Скласти мандати намагалися ще двоє депутатів – Олександр Козак із фракції «Європейська солідарність» та Григорій Данько із фракції «Наш край». Достатньо голосів зібрати не вдалося. Як повідомив Суспільному Григорій Данько, він часто перебуває за кордоном і не може виконувати свої депутатські обов'язки. Запропонувалися до війни. 2 роки назад я заключив контракт до Олімпіади, що буду готувати збірну команду Польщі. Але не весь час там не сижу, я виїжджаю, приїжджаю, коли змагання, збори. Ну і фізично, мені вже щось тяжко. Я вже 4-й срок депутат обласної ради. Я вже прошу депутатів, щоб відпустили. Олександр Козак перебуває за кордоном разом із сім'єю понад рік, сказав у коментарі Суспільному голова фракції «Європейська солідарність» Олександр Мисник. Він прийняв виважене рішення, я думаю, це правильне рішення скласти депутатські повноваження, оскільки він не може виконувати свої депутатські функції. Все на совісті депутатів. Я вже всіх просив, щоб підтримали, тому що дійсно людина не може виконувати своїх повноважень, не може бути депутатом. Олександр Козак та Григорій Данько вже не вперше намагаються скласти мандати. 6 червня депутатам облради теж не вдалося зібрати достатню кількість голосів.